Тим часом дублери черкаських мав продовжують боротьбу за нагороди вищої ліги. У четвертому турі наша команда зустрічається на власному полі з Дніпром-2. Попри старання господарів, два рівних матчі завершуються на користь гостей. У підсумку дублери черкаських мав поки без перемог у чемпіонаті України. Поєдинок двох дублерських команд Суперліги. Черкаські Мавпи та Дніпро традиційно представлені у вищій лізі юнацькими колективами з дорослим запалом. Його гості демонструють з перших хвилин гри. Перше нелегке для черкащан протистояння завершується на користь Дніпра-2 з рахунком 63-77. Ігри мені не хотіло вертатися одного чоловіка, Юрій Романовський. К сожалению, так вийшло, що совпали два тури. Вибув 2001-го, він відіграв дуже важливу гру за вибув. По першому году і немного самочувствия не дозволило. Куди напруженішою видається друга зустріч, тон матчу знову задають гравці Дніпра. Гості зі старту роблять ривок і протягом чверті лідирують з показником плюс 10. Однак у другій чверті черкасці практично зрівнюють рахунок. Кілька влучних, середніх та триочкових китків і Мавпи впритул наближаються до суперника 24-25. Однак уже у наступному відрізку гості повертають 10-очковий гандикап. Хороший був темп, хороше движення, защита, звісно, хочеться бачити більш якісну защиту. От, команда Черкаси, також яким ми составлена з молодих перспективних ребят. Видно, що обі школи працюють. Черкаські баскетболісти роблять усе, аби не дати суперникові збільшувати різницю. А наприкінці зустрічі Мавпи взагалі здійснюють ривок. Хороший пресинг на чужій половині майданчика і реалізація власних китків повернула в гру інтригу. За хвилину до кінця фінальної чверті черкасці поступаються лише 5 очками. І вирішальне слово за Дніпром. Гості таки втримують переможний результат 70-79. Парни молодці, старались все, сьогодні боролись до кінця. Не хотіло немножко, где-то подсели фізично, чуть-чуть провалили немного вторую четверть, но вот все самі видели, третя четверть осталась, я думаю, на нашому темпі. Попри дві поразки, тренерський штаб Мавп задоволений прогресом команди. Низка баскетболістів додає з кожним матчем і в майбутньому може підсилити основну команду, кажуть фахівці. Ця команда на правильному пути, і якщо кожен з них візьметься і подумає, що він може зробити краще, так як це роблять, ну, на даний момент, скажімо, лідери цієї команди, і додають від себе, допоможе лавочка, результат прийде сам собі. Нині черкаські Мавпи готуються поборотися за перемогу вже на виїзді. Наступний матч наша команда проведе проти збірної Сумського державного університету. Ірина Малюкова, Вікторія Хамаза, Анна Сенченко, Віка Спорт.